Була гарна гра, гарна атмосфера. Другий день поспіль ми не пропускаємо. Тому все, як то кажуть, йдемо крок за кроком. Завтра вихідний день і готуємося на наступні матчі. Та по великому рахунку ніяк не вплинула. Старались виконувати завдання. Головна задача – не пропускати, грати на нуль. Відпрацьовувати тактичні моменти. Не завжди це виходить. Але з кожним днем, я думаю, все краще і краще. Тим паче такий турнір швидкий. І буває іноді важко, коли два дні підряд. Але нічого страшного. Головне, що є результат. Ну, звісно, вибивають, але хлопці, хто грає в чемпіонаті України, ми звикли, тому нічого страшного. Ну, гарно, партнери вивели, мені тільки залишалось в порожні ворота влучити. Ну, по плану у нас тренування, звісно, трохи покатаємося, відпочинемо, може буде якесь відео, подивимося і будемо готуватися на післязавтра. Ну, як так сказати, треба вже його, я думаю, забути. Тим паче в Каунасі був маленький майданчик, тут поле побільше, поширше. І це чемпіонат світу, всі команди стараються на максимум, тому треба виходити на кожну гру з максимальною концентрацією. Молода, швидка команда, гарно рухаються. За рахунок цього вони можуть створити нам проблеми. Стараємося про це не думати, просто працюємо на льоду. Всі допомагають один одному, нападники, захисники, допомагають воротарю, воротарі допомагають нам. Стараємося бути одним цілим.